Ви не маєте ПП? Конечно. Принимаєте, принимаєте. Рождество Твоє, Христе Боже наш, осія мирові світ разума, в небо звізда служащі звіздою чакуйся, тебі кланятися сонцу правда, і тебе відійти сово сото востока. Господи, слава тебе! Прославляю Бога і вас, перепрошую, що без дозволу ваш поріг переступаю, але не самі, братів не маю, які прийшли з далекого краю. Якщо хочете, більш поїм, де Христос родився, все вам розповість. Радуйтеся, добрі люди, та й збирайтеся повсюду, до ертепу поверніться, сину Богою клоніться. На цей світ грішний нині Господь прислав свого сина. Він народився в яскині, де бідна челядь, де билин. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Породила діва сина в Віфлеємі, в яскині, в яслях дивних жита сіна. Отож, Бога величаємо, йому пісню заспіваємо. Ой, дивное народження Божого сина, породила Ісуса Христа Діва Марія. Породила Ісуса Христа Діва Марія. Guten Morgen, я до вас у найкращий для вас час. Вас генту, мост тургу, все міняв, усе купу. А що треба, то продам, бо я мав файний крам. Достаже нас дурити, ми без тебе годні жити. І без блуду, і без мороки я у нас свої пророки. Йой, то ви так помудріли. Треба б ви сте подурили, би до вас біда прийшла, бо вам циган конів крабу, а чорту пеклу взяв. Дід, нечиста сила, йди. Що? Жида виганяти із теплісінької хати? Я політик не веду, я не лаву, не краду, що купу, то за гроші, масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати, жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив мацкаль, били козаки. А й божит живий, бідак. Божит має грубі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся, ай бо я ще повернуся. Дай мені спад, кришу мій сам! То що не кличеш? Може віно мене пивом гостити хочеш? І у нікого білого моє горло добре усохло з такого пізнія. Ні, що гостити не було, за Ісуса Христа хочу я спитати, це було на цей світ це рождати. Що за німці? Не день, не два, не три, не годи не міг помічити, та не буду з ними говорити. Якісь німці, діду! Це пастирі з ангелами! Окей, пастирі з ангелами, то може з ними фіглювати. Чи то правда, діду, ж Ісус Христос сяродить? Що нас баламутять комуністи та його? Істина то, хлопці, правда, що Ісус Христос сяродить на цей грішний світ спасіння нам приносить? Йой, такі то правда, то треба це молити. Ну, діду, молися! Що, молися? Не будуся молити, мило дорогої. Діду, хрестися! Що, женися? Я вже давно жена. А коли ж? Давно то було, лишаєм через гору, через ріку, стрітили в Маріку. Дала їсти, дала пити, лиш забила позолити. Ой, ну то я молоду! Та, бабко, та. Ну то завінчуйме цим гасом. Зачекайте, зачекайте, дідику. Ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли та щось просіть. Господарі той хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, мало гривню, вони дати нам повинні. А й по грошів би носити Володю, що треба? Треба горілку, треба шнапсу, бось ми пам'ятали вас. Ще пів відра салату, бо дійшли ми на фару уже у крайню хату. Ще й конфетки в чоколаді, бо наша бабка були раді. Як нам то все даєте, проблем мати не маєте. Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим. Буде вам усе нестися, приростати і вестися. Гроші, діти і пацючки, і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все привалить вам до хати. Буде все на турли гуд, але стала снігка. Прощавайте мир цій хаті, щасливі будьте і багаті. Прощавайте, добрі люди, хай вам завжди добре буде, щоб кожного часу і кожної дні. Господь вам поможе, у біді не покине, але заки видим з хати треба многоє літо наспівати. Многоє літо, літо, многоє.
Намного я і благая, намного я і та літа, намного я і благая, щасливої літа. Вінчуємо вам і сісятки святкувати, на другий рік ще кращих і веселіших дочекати. Я вам доброго здоров'я. Дякую.